Картини, новорічні іграшки, скрині, рушники, сувеніри і все це оздоблено петриківським розписом. У Дніпровському музеї українського живопису стартувала акція «Святкова Петриківка». У програмі майстер-класи, лекції і навіть частування. Більше Дар'я Пшенична розповість. Дніпровський музей українського живопису на тиждень стане частиною Петриківщини. Тут напередодні новорічних свят стартувала культурно-мистецька акція, присвячена унікальному розпису. Будемо показувати, як сьогодні розвивається петриківський розпис, як можна побачити його на яких об'єктах, як можна прикрашати сьогодні свої новорічні помешкання, новорічні ялинки, які цікаві новорічні іграшки робляться, коли вони розписані петриківським розписом. А ще понад 200 робіт майстрів петриківського розпису, як досвідчених, так і початківців. Це і картини, і скрині, і рушники, і сувеніри. Скоро буде свято Миколая, так? Там намальований ось у мене Миколай в петриківському розписі. А так взагалі я люблю малювати квітковий орнамент, також пташки. Петриківський розпис – це, власне, як стиль життя. Я просипаюся з думкою про розпис і з ним лягаю. Під час акції «Святкова Петриківка» можна буде послухати й цікаві лекції з етнодизайну. На них розкажуть, як вписати елементи розпису в інтер'єр, екстер'єр, рекламну продукцію та подарункові упаковки. Він унікальний і технікою. Дуже. І ті ж інструменти, які були понад 500 років, ми їх також до сих пір використовуємо. І нам дуже зараз пощастило, мабуть, в цей час те, що з'явились нові технології, тобто ми можемо працювати і по тканині, і по склу, і по кераміці, тобто новітні технології плюс техніка і інструменти петриківського розпису, які вже давні, вони дають такий моноліт, дуже цікавий в розпису. В окремому залі яскрава діджитал-інсталяція. Відеоарт проєктується одночасно на 4 стіни. Глядач немов занурюється в петриківський орнамент, а його елементи оживають. Приїхала на цю виставку з селища Петриківка разом зі своїми односельцями, художниками, полюбуватися їхніми роботами, підтримати їх, отримати задоволення для душі. Мистецтво таке захоплююче і не схоже ні на що інше. Акція «Святкова Петриківка» триватиме до 21 грудня. Вхід вільний. Дар'я Пшенична, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».